Щоб змінити Україні, щоб були якісь зміни, в першу чергу треба прийти до облради, перестріляти всіх, сука, гандонів, блядь, які там сидять, і на третій день прийти, захуярити всіх, хто прийшов на похорон, і тоді будуть зміни. На цьому все. Інокентій Бес, файна ТВ, файна Україна, вся хуйня там. Дякую, ну я думаю...